На першому діловому новини у студії працює Дар'я Мезенцева. Вітаю вас. Очікували вето від президента, отримали підпис під документом. Володимир Зеленський дав добро на легалізацію грального бізнесу в Україні. Азартні ігри законодавчо в Україні заборонені з 2009 року. Щоправда, усі ці роки ринок продовжував працювати. Оператори лотереї знайшли лазівку у законі, яку безкарно використовують для здійснення цієї діяльності та чи буде ефективним державне регулювання? Адже ухвалений законопроєкт містить правову колізію розлогіше далі. Законопроєкт про легалізацію азартних ігор завізований президентом, і це стало несподіванкою для багатьох у експертному середовищі та навіть в українському політикумі. А все тому, що нардепи проголосували за дві взаємовиключні норми. За першою правкою, діяльність азартних ігор регулює спеціальна комісія. В іншій йдеться про те, що цей орган визначає Кабмін, тобто регулятором може бути податкова або міністерство фінансів. Нагадаємо, 21 липня голова Верховної Ради відмовив нардепам Виправити неузгодженість в правках, розраховуючи на вето президента, очікувалося, що законопроєкт буде проголосований повторно у вересні. За оцінками експертів, підставою для витування документа президентом також могли стати і численні правки, які неодноразово вносилися до законопроєкту, і нівелювання його обіцянок. Адже раніше президент неодноразово наголошував, що його особиста позиція легалізація казино тільки у п'ятизіркових готелях, в той час у фінальній версії. Законопроєкту з'явилася правка, яка дозволяє розміщувати казино в чотиризіркових готелях, наголошують у податковому парламентському комітеті. Нагадаю, 14 липня Верховна Рада ухвалила законопроєкт про державне регулювання грального бізнесу. Він легалізує азартні ігри, які в Україні заборонені 11 років. Після набуття законом чинності буде дозволена діяльність казино, букмекерських пунктів, залів ігрових автоматів та організація онлайн покеру Організація азартних ігор без з ліцензії буде каратися кримінальною відповідальністю. Вартість ліцензії становитиме від 170 тисяч до 1 мільйона доларів на рік. Відновити розслідування справи з продажу заводу Кузня на Рибальському проти п'ятого президента Петра Порошенка. зобов'язав Печерський суд Держбюро розслідувань. Таке рішення суд ухвалив за позовом колишнього радника експрезидента Януковича Андрія Портнова. Він подав скаргу до суду, в якій просив відновити справи про відмивання грошей, несплату податків і розкрадання державних коштів при укладанні угоди про продаж кузні на рибальському. Він наголошував раніше слідчі дії з реабілітації Порошенка. Суд визнав протиправними. Тож ДБР має усі підстави розпочати повний цикл нового розслідування. Також портнов, зокрема, вимагає арештувати активи Порошенка та розпочати публічний судовий процес. Про його масштабні махінації в офшорах. Закон про приватизацію укрутпрому вимагають визнати неконституційним. Оскаржують закон від 2004 року. 45 народних депутатів заявляють, у документі закладені спеціальні умови для великого бізнесу. Зазначу, цей закон намагаються оскаржити вже не вперше. Однак усі попередні спроби були безрезультатними. Закон про приватизацію Укррудпрому знову оскаржують у конституційному суді. Подання надійшло від 45 народних депутатів. Автори просять визнати закон та розпорядження Кабміну від 2004 року неконституційними. Упевнені документи підривають принципи рівності усіх учасників приватизації, натомість надають привілеї крупним інвесторам. У 2004 році «Укррудпром» володів контрольними та блокуючими пакетами акцій майже. Же усіх підприємств гірничо-збагачувальної промисловості за законом про приватизацію придбати ці пакети могли лише особи, які вже володіли блокуючими пакетами акцій в одному з підприємств держкомпанії. Таким чином, ще на початку 2000-х на законодавчому рівні держава надала привілеї нинішнім українським олігархам. Отож, купили підприємства «Укррудпрому», систем Кепітал Менеджмент», група Приват і Смарт Груп. Наразі переважною більшістю гірничорудних підприємств. Ємство володіє група Метінвест і Смарт Холдинг. Вимога в законі досі блокує участь інших фірм у приватизації. Депутати намагалися оскаржити це кілька разів. Проте в конституційному суді їм щоразу відмовляли. Останнє провадження за поданням від 47 депутатів КСУ закрив у травні минулого року. Пояснив це тим, що закон вичерпав свою дію, а отже, не може розглядатися щодо відповідності Конституції України. І надалі залишиться під вартою. Польський суд відхилив клопотання адвокатів про звільнення екс-глави Укравтодору Славоміра Новака з під варти. Захисники Новака просили суд пом'якшити запобіжний захід і відпустити підозрюваного під грошову заставу або на поруки. Для цього надали список із 17 людей, які були готові взяти екс-керівника Укравтодору на поруки. Нагадаю, наприкінці липня Славоміра Новака затримали у Варшаві на три місяці. Колишнього міністра транспорту Польщі, а потім керівника українського дорожнього агентства, підозрюють у корупційних діях відмиванні грошей та створенні злочинного угруповання. Розслідування пов'язане саме з періодом, коли Славомір Новак очолював Укравтодор. Справа щодо фінансових махінацій у Приватбанку обростає новими скандальними подробицями. Міністерство юстиції США продовжує публікувати нову інформацію, як екс власнику привату олігарху Ігорю Коломойському вдалося впродовж 10 років безкарно використовувати фінустанову фактично як свій приватний банківський рахунок для побудови бізнес імперії у США. Які подробиці в скандальній історії про виведення коштів з фіностанова з'явилися цього разу? Дивіться далі. Колишні власники Приватбанку Ігор Коломойський і Геннадій Боголюбов змушували співробітників фінустанови виконувати їхні накази, шантажуючи звільненнями та грошовими покараннями. Про це розповіло Міністерство юстиції США, яке нещодавно звинуватило партнерів у відмиванні коштів. У відомстві розповідають, аби проводити фінансові махінації і виводити гроші з банку, бізнесмени призначили відданий топ-менеджмент. За даними змі, йдеться про голову управління Олександр. Андра Дубілета та заступника голови правління Тимура Новікова у тексті позовної заяви він названий правою рукою і скарбником Коломойського. Менеджери мали контролювати банк та виконувати накази власників. Нагадаємо, раніше світова преса писала, що Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов, володіючи Приватбанком, фактично використовували його як свій приватний банківський рахунок для побудови бізнесової імперії у США. Міністерство юстиції Сполучених Штатів наполягає на конфіскації частини. Майна, яке належить українським бізнесменам, ідеться про активи у штатах Кентукі і Техас, про погашення боргів Донецької залізниці перед Сбербанком на 68 мільйонів доларів, рекордне падання потужностей автопрому та ще багато цікавого. Далі про новини компанії та ринків в огляді. Погасити борги Донецької залізниці перед Сбербанком на 68 мільйонів доларів зобов'язана Укрзалізниця. Господарський суд Донецької області визнав Укрзалізницю правонаступницею Донецької залізниці, а відповідно і її боржником. Тож прийняв відповідне рішення, попри заперечення адвокатів Укрзалізниці, які переконують, Укрзалізниця не розпоряджається майном Донецької залізниці, так як передача майнових прав зупинилася через війну. Проте суд вирішив, що держава не повинна виокремлювати якесь майно при реорганізації держпід. Підприємства. Раніше «Укрзалізниця» заявляла, що завершила реструктуризацію фінансового боргу на 200 мільйонів доларів перед Сбербанком. Реструктуризацію провели на термін до трьох років із можливістю дострокового погашення. Рекордне падіння потужностей автопрому у липні на понад 62% знизилося виробництво автомобілів в Україні порівняно з таким же періодом роком раніше. Так, у липні на українських заводах було зібрано 236 автівок. Як автівок, які торік статистика сформована здебільшого збором лише моделі Марка Шкода. Випуск комерційних автомобілів без урахування автокразу, який з 2016-го припинив оприлюднювати інформацію про своє виробництво. Скоротився на 84%. На тлі загального падіння на 11% зросло. Виробництво автобусів протягом місяця на чотирьох підприємствах зійшло з конвеєра 60 одиниць. Hyundai створить власний бренд електромобілів. Про це повідомила агенція Reuters із посиланням на прес-службу компанії. Вже в наступні чотири роки концерн обіцяє випустити три моделі електрокарів. Робоча назва дочірнього підрозділу Ioniq. Амбіції в компанії глобальні. До 2025-го стати третім у світі виробником електромобілів за обсягами продукції, а саме, щоб частка чистих автомобілів становила в загальному обсязі виготовленої продукції не менше 10%. Північний потік потік-2» можуть не добудувати взагалі. З проекту найпевніше піде ще одна компанія німецька ЮНІПЕР, один із фінансових партнерів Газпрому. Причина санкції США, яких німці воліють уникнути. Раніше американські обмеження розкритикував міністр закордонних справ Німеччини Хайко Маас, який вважає, Європа сама повинна вирішувати в кого купувати газ і як його транспортувати. Північний потік, – труба, якою Росія дном Балтійського моря планує постачати енергоносії до ЄС в обхід України, щоб протидіяти проекту. Ту який, як вважають у Вашингтоні, збільшить газову залежність Європи від Росії, США посилили санкції проти всіх причетних до проекту. Буремна Білорусь Україні де третю добу поспіль не вщухають масові протести. Опозиція оголосила загальнонаціональний страйк. Уже кілька великих промислових підприємств припинили роботу на знак незгоди з результатами президентських виборів. Не допомагають навіть погрози керівництва звільнити незгодних чи позбавити зарплати. Загальнонаціональний страйк проти фальсифікації виборів. Один за одним білоруські заводи відмовляються працювати. Акцію протесту вже розпочали на двох цехах одного з металургійних підприємств. Не працюють трубопрокатний і канатний підрозділи. За джерелами опозиції до страйку долучилися інститут хімії нових матеріалів, мінський маргариновий і мінський електротехнічний заводи імені Козлова. Працівники останнього відмовилися заступати на зміну в день видачі зарплати. Також серед непокірних Жабінковський цукровий завод. Його персонал уже оголосив про це голов. Вірай райвиконкому. А в Конгресі демократичних союзів Білорусі заявили, до страйку можуть приєднатися білоруський автомобільний завод і хімічне виробництво Гродно Азот. 9 серпня в Білорусі відбулися президентські вибори. За даними ЦВК, перемогу в першому турі здобув чинний глава держави Олександр Лукашенко. За нього, начебто, віддали голоси понад 80% виборців. А кандидат від опозиції Світлана Тихановська заручилася підтримкою 10%. Та громадяни переконані, Лукашенко, який при владі вже 26 років, років підтасовує голоси в країні не вщухають акції протесту. На майже 43% скоротилася протягом другого кварталу економіка Сінгапуру. Про це повідомляє телеканал CNBC з посиланням на міністерство торгівлі й промисловості. Річно у вимірі ВВП просів на понад 13% Це значно більше за прогнози відомства. Там очікували на максимальний спад. У 7%. Значну частину сінгапурської економіки довелося зупинити, щоб протидіяти розповсюдженню коронавірусу. Уряд назвав ці дії автоматичним вимикачем. 160 мільярдів доларів виділить на боротьбу з коронавірусом Світовий банк. Про це заявила прес-служба регулятора. Гроші надходитимуть протягом півтора року до червня 2021-го та будуть спрямовані на відновлення економічного зростання і підвищення рівня життя в країнах, що розвиваються серед пріоритетів банку на наступний рік розширення доступу жителів бідних регіонів до електроенергії та чистої води, а ще зміцнення правової бази та забезпечення зростання приватного сектору економіки і малого бізнесу. Нагадаю, раніше Світовий банк заявив про виділення цього року 50 мільярдів доларів майже півсотні африканських країн. На цьому все я з вами прощаюся. Більше інформації для вашого бізнесу на сайті fbcnet.ua.